Початок ери космічного туризму. Близько 600 заявок від охочих злітати на екскурсію у космос отримала компанія Virgin Galactic після того, як її власник, британський мільярдер Річард Бренсон, здійснив політ за межі земної гравітації та успішно повернувся на Землю. Запуск космоплана виробництва Virgin Galactic відбувся у неділю у Сполучених Штатах. Оля Кошленко продовжить. До місця запуску 70-річний мільярдер Річард Бренсон приїздить на велосипеді в оточенні позашляховиків. Його попутники у першому туристичному польоті у космос – співробітники компанії Virgin Galactic, що належить Бренсону. Йому присвоюють позивний «Астронавт 001». На злітний майданчик їх проводжають як зірок під аплодисменти і музику. Гігантський двокорпусний літак-носій зветься «Ів» на честь матері Бренсона. Він піднімає космоплани з пасажирами у небо, і вже там судно відокремлюється та на власній реактивній швидкості сягає за межі земної гравітації. Діти там на землі. Я теж колись був дитиною, що замріяно дивилася на зорі. Тепер я дорослий на космічному кораблі серед інших неймовірних дорослих. Дивлюсь на нашу прекрасну, прекрасну землю. Наступним поколінням мрійників. Якщо ми змогли зробити це, навіть не уявляю, що зможете ви. Космоплан трохи не долітає до позначки 90 кілометрів над рівнем моря і успішно повертається на Землю. Конкуренти Virgin Galactic, компанія Blue Origin, що належить найбагатшому чоловіку планети Джефу Безосу, не втримуються від зауваження. До справжнього космосу Бренсон не долетів. Для 96% населення Землі космос починається вище 100 кілометрів з міжнародно визнаної лінії Кармана. Вже наступного тижня космічний корабель Blue Origin із Безосом на облавку має відправитися у космос і подолати цю межу. Беззаперечний лідер космічної індустрії Ілон Маск, який готує повністю цивільну місію для польоту на довколоземну орбіту у вересні, приїхав привітати Бренсона із його першим польотом. Щасливий новоспечений космонавт оголосив про розіграш 2 квитків на наступні польоти. І вже понад 600 заявок Virgin Galactic отримала від тих, хто готовий заплатити близько 250 тисяч доларів за екскурсію у космос. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко. Спецкор 2+2.